Сучасний дитячий майданчик, лавиці, ліхтарі, смітники – так невдовзі виглядатиме площа в Рахові біля вулиці Богдана Хмельницького. Називатиметься вона на честь міста-побратима Требич. У місті кажуть, активно працюють над розбудовою інфраструктури, зокрема, що стосується дозвілля дітей. Допомогою краю Сочина та міста-побратима Требич, які виділили по 500 тисяч і 500 тисяч виділила міська рада, ми зробили проект і провели благоустрій даної території. Бачите, влаштували бурківку. Для дітей зробили дитячий майданчик, зелені зони будуть озеленені на днях і буде висаджено дерева, зелені дерева посадження. Реалізувати проект вдалося завдяки виділеним коштам із міського бюджету. Також надали допомогу місту побратим Требич та край Височина. 500 тисяч Требич і 500 тисяч міська рада. На площу з нетерпінням очікували місцеві і нарешті проект реалізовують. Раніше тут було територія, яка була не благоустроєна. Було болото, була грязь, було негарне місце, де мешканці мали якісь скарги. Наразі ремонт площі вже майже на завершальному етапі, тож незабаром в Рахові з'явиться ще одна місцевість для відпочинку.